Шановні друзі, радий вітати вас на моєму каналі «Наша дача». В цьому відео я хочу розповісти вам, яку полицю ми будемо використовувати для вирощування розсади в кімнатних умовах цього року. Я розповім, як вона виглядає, на якій відстані полиці між собою, як ми оздобили її, яке освітлення я тут вже налаштував. Ну і ще деякі подробиці, такі дрібнички, які допоможуть вам в тому числі уникнути помилок, ну, в разі потреби облаштувати щось подібне у себе в квартирі. Помилки можуть призвести до того, що або погано буде розвиватися розсада, або навпаки вона потягнеться, а нам треба виростити розсаду якісно, щоб висадити її потім на город в потрібному вигляді. Ну що, давайте приступимо до більш детального огляду. Ось така полиця, друзі, купляв я її в епіцентрі, можна купити будь-де в інтернеті, замовити. Ця модель Elegant 2. Класна полка, нам вона сподобалась, вона металева, вона не важка. В чому я бачу плюси вирощування рослин в кімнаті саме на таких полицях? Тому що ми можемо регулювати температуру окремо в кожному відділенні. Бачите, ось верхнє відділення, тут буде лампа, я її ще не прикріпив сюди для самої верхньої. Ось відстань 25 см, це саме така невелика відстань. Тут будемо проводити і ставити плошки з посіяним насінням. Тобто тут буде саме тепло. Ось лампа, яка вже є тут, вона трішки буде регулювати температуру, тобто підтримувати її в таких допустимих границях, щоб було тепло, щоб насіння добре всходило. Тут, бачите, вже така відстань більше, сантиметрів на 40, тут сантиметрів 35, тобто ми зробили різні відстані. Будемо дивитись, куди, які рослини по мірі їх підростання поміщати, тому що коли томати, ось вони тут у нас зайдуть швиденько, да, за 3-4 дні, а потім їм треба буде понизити температуру, ми поставимо сюди або на саму нижню, тому що на нижній полиці буде так трішки там прохолодніше, а треба буде для томатів знижувати температуру, ну і таке інше. То будемо обговорювати з вами окремо, я буду, звісно, знімати відео по вирощуванню. Але давайте ще є тут деякі моменти, на які я хотів звернути би вашу увагу. Дивіться, друзі, ми обшили оце все. Ну, замість того, щоб стіна була, хоча вона біла, тут було б і так непогано, але для того, щоб зберігався мікроклімат, треба обмежити доступ кімнатного повітря. Тут ще також збоку я буду ось сюди, буду ще ось такий матеріал також прокину, як ось на зворотній цієї стінці, так і тут також буде все зачинено. З трьох боків воно буде закрите. Тут ми будемо зачиняти, ну, звішувати таку прозору поліетиленову плівку при потребі. А якщо не треба буде звішувати, то будемо відкривати. Тобто є моменти, які нам допоможуть регулювати температуру в потрібний час на потрібне значення. Ще раз давайте подивимось, як це все оздоблено. І також таким матеріалом ми оздоблюємо, бачите, і та полиця, і ця полиця, ну і всі інші. Також це буде допомагати нам світловідбиванню. Тобто світло з цієї лампи, лампа одна, зараз ми до неї перейдемо, я розповім, які параметри цих ламп, які ми будемо використовувати.
Але все світло, яке виробляє оця лампа, воно буде залишатись саме тут. Не виходити в кімнату кудись, а йти на рослини. А рослинам потрібно багато світу, щоб, ну, багато світла для того, щоб вони не тягнулись. Ось в середньому, ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять полиць. Ми розсади будемо вирощувати небагато, тому що дача маленька у нас 5 соток. Я вважаю, що ось такої площі нам поки вистачить. Потім ми приблизно всередині березня збираємось виходити вже в розсадник на дачу. Я неодноразово показував у своїх відео цей розсадник. І там будемо продовжувати. Але всередині березня, друзі, я вам хочу сказати, світло для рослин вже буде не потрібно. Ми в розсаднику лампи використовувати вже не будемо. Там все прозоре, сонечко вже, весна, травичка зеленіє і таке інше. Ось, тому нам наше завдання, наша задача, сама важлива, це протриматися на цієї полиці до, ну, Не середина березня, а приблизно друга половина березня. Будемо дивитись. Можливо, ближче до квітня, так постараємось тут по розвитку розсади подивитись. Якщо вона буде добре себе почуватись, то ми не будемо поспішати виходити в розсадник. Там погодувати з опаленням. Опалення немає додаткового. Ну, щось будемо мудрувати з каміном електричним. Подивимось, то ще в на етапі такого вирішення. Світло. Важливо світло. Тому, ну, а зараз знаєте самі, яка в Україні ситуація зі світлом, вимикають інколи. Тому ми відтягуємо момент посіву насіння. Будемо сіяти перше насіння приблизно всередині лютого, тобто через пару тижнів. А основну масу будемо сіяти приблизно 1 березня. Ось так ми вирішили. Це встигне розсада. Якщо у вас така ж ситуація, не поспішайте. І якщо ви збираєтесь вирощувати в кімнаті, друзі, я вам радив би не поспішати. Тому що все виросте, все буде добре, все своєчасно буде. Ось така полиця. Але давайте все ж таки більш детально подивимось на лампи. Як я сказав, на кожній полиці буде лампа одна. Лампи з параметрами, ось зараз бачите на своїх екранах, які параметри цих ламп. Довжина ламп 90 см, тобто по ширині оцього. Краще всього все ж таки використовувати для освітлення рослин лінійні істочники світла, тобто щоб вони просвічували на всю довжину. Точкові, ну, також, ну, їх потрібно було б сюди розміщувати на всю довжину, це було б непрактично і дорого. Тому, друзі, я вам би радив щось подібне таке. Ми вирощували розсаду і під люмінесцентними лампами, але оце світлодіодні, вони самі такі добрі. Вони не нагріваються сильно, максимальний нагрів їх 40 градусів по опису до цих ламп. Це не така велика температура, і не так вони будуть тут пересушувати повітря. А для розсади, для молодої оцієї, яка ніжненька ще така, лагідна вона, для неї потрібно, щоб вологість повітря все ж таки зберігалась на належному рівні. Тому я вважаю, що світлодіодні лампи ось такі, вони будуть чудово. Ми вирощували під подібними лампами вже свою розсаду кілька років, і все було у нас чудово. Ще хочу сказати, що світловий потік цих ламп 80 люменів з 1 вату, а міцність ламп 30 ватів. От 3×8 – 2400 люменів. Світловий потік на рослинки буде стільки світла потрапляти. Так що я вважаю вистачить. Ну а якщо так виявиться і нам здасться по мірі вирощування розсади, що це замало світла, то завжди у нас буде можливість сюди ще щось додати. Можливо, ще по однієї лампі. Ну, я трішки вже налагодив їх. Бачите, ось такий подовжувач. І давайте увімкнемо і подивимось так.
просто для, ну, це так, мені самому поки подобається дивитись, я тільки налагодив оце. Ось так воно буде виглядати. Але, друзі, якщо ви будете з нами вирощувати розсаду в цьому сезоні і взагалі рослини, то, я думаю, ми ще з вами не раз побачимо, як це виглядає, але вже не пустий він буде, а буде вже заставлений нашими рослинками. А на цьому я своє відео завершу. Дякую, що додивились його до кінця, дякую, що вирощуєте рослини разом з нами. Все буде добре. До побачення!